13 століття могутній спадкоємець Київської Русі Галицько-Волинське князівство стає щитом для Європи від Золотої Орди. Саме за це князь Данило Романович від Папи Римського отримує титул короля. Про цю постать львівський режисер Тарас Химич почав знімати кіно. Моя ідея була як режисера відкрити Данила, короля. Хто він як людина, хто він як який його характер. Яку роль і значення він мав для нас? Роль Данила зіграє тернополянин Олександр Алєксєєв. Я познайомився з хорошими людьми, з якими ми вже зробили багато роботи, багато чого навчився. Мені дуже подобається ця робота. Мені дуже подобається те, що якби довірили мені відобразити велику людину в нашій історії. Фільм зніматимуть у кількох локаціях у Львові, Києві, Чернігові, Галичі та у П'ятничанах на Львівщині. А ще знімальна група збудує ціле містечко 13 століття із центральноєвропейською архітектурою, бо такими на той час були володіння Данила. Саундтрек до фільму створив Андрій Підлужний, гурт «Нічлава». Взагалі створення всієї музики, яка буде стосуватися фільму, буде залучена величезна кількість музикантів, тобто повні склади і камерних хорів, і симфонічних оркестрів. У масових бойових сценах зніматимуться справжні спортсмени і каскадери. Режисер обіцяє, навесні наступного року публіка побачить справжній екшн, історичний бойовик.